Медики, що працюють на передовій, отримали новенькі бронежилети та каски від компанії «Метінвест», а передав їх захисникам відомий спортсмен Денис Силантьєв. Слугуватимуть ці комплекти для порятунку життя наших бійців. Від компанії «Метінвест» Рената Ахмедова та Вадима Новинського передали 15 комплектів бронежилетів і касок. 15 бронежилетів, 15 касок для наших військових медиків, які, я впевнений, допоможуть і зберегти їм життя, і вони дозволять також зберегти і врятувати життя нашим військовим, які на передовій. Якість отриманих бронежилетів військові медики оцінили одразу. По-перше, зручний, і по-друге, дуже важливо, що він важить дуже мало. Для надання першої допомоги пораненим бійцям там, на передовій, військові медики мають лічені хвилини. Тому вкрай важливо, аби і амуніція повністю відповідала всім стандартам, надійно захищала та була зручною у використанні. Легенькі бронежилети, вони важать приблизно 3-4 кілограми, але такі легкі, така легка вага абсолютно не позначається на їхній стійкості, скажімо так. Це бронежилет, я знаю, що він мені допоможе, я знаю, що він не пропустить уламок або вражу кулю, але дасть мені можливість рухатись, бути маневреною і допомагати 300-м. Мені легше буде їх витягувати. Відьмочка, як її ласкаво називають бійці, зізнається, вперше за час війни вдягнула такий легкий бронежилет. Зазвичай засоби захисту важать до 12 кілограм. Мені так незвично. Бо я звикла, що бронежилет – це все, прищай спина, через 2-2 години в тебе боліти будуть ключиці. Особливо це відчувається, коли треба витягнути 300-го. Він в тяжкому бронежилеті, я в тяжкому бронежилеті. І це, ну, архіскладна така задача. Цей бронежилет, я знаю, що я буду в ньому ходити там цілий день, і я не втомлюсь. Така допомога додає настрою нашим захисникам. Вони впевнені, перемога за нами. Я українка. По-друге, я військовослужбовець, а потім я вже дівчина. От такі пріоритети. Поки в нас війна, то в мене пріоритет її закінчити от на своєму поколінні. У мене є дитина, і я не хочу, щоб вона воювала. Я хочу, щоб моя дитина росла в розвинутій, мирній, спокійній Україні.